Робоча версія про джерело розповсюдження коронавірусу – Міжнародний біблійний коледж, який працює у Першотравенську на базі церкви «Нове покоління». 10 лютого там розпочалася міжнародна конференція, що мала тривати до 3 травня. На служіння та зустрічі учасники з Британії, Німеччини, Литви, Латвії, Росії, Польщі та інших країн збиралися до кінця березня. Це дають зрозуміти світлини та відео. До речі, причетні до цього закладу намагаються прибрати з мережі сліди активної роботи конференції під час всеукраїнського карантину. Загалом на біблійну школу збиралося до 600 людей. Станом на 9 квітня половину всіх підтверджених випадків інфікування коронавірусом у нашій області дав саме Першотравенськ. Не дуже приємна ситуація. Чому? Тому що, в общем-то, ситуація в Дніпропетровській області на сьогоднішній день є контролюємою. Мы не видим особых вспышек и пневмоний. Но, тем не менее, мы видим сейчас достаточно интенсивное заражение, инфицирование коронавирусом по Першотравенську. Говорим о том, что сегодня Першотравенськ должен абсолютно переоценить і правильно оцінити взагалі ситуацію. Поліція та медики виявили 556 людей, які перебували на навчанні у біблійній школі та могли контактувати з хворими на коронавірус. Станом на 8 квітня 71 людина підписала інформаційну згоду. Всі вони перебувають на самоізоляції. Це мешканці Тернівки, Петропавлівки та, власне, Першотравенська. Ще 59 першотравенців перевіряють на коронавірус. Ми продовжуємо проводити ПЦР-дослідження тих контактних осіб, які є в місті Першотравенськ. Ця робота буде подовжена. Ми спланували сьогодні знайти нульового постраждалого, який був джерелом збудника інфекції в місті Першотравенськ. У Першотравенську працює спеціальна комісія. У центральній міській лікарні створили госпітальну базу. Ми відпрацювали, ми розуміємо, що госпітальна база має бути як можна ближче до очагу. Потому что возить больных с пневмонией по всей области и смысла никакого нет. И качественная помощь может, она становится более ценной и более качественной, если она оказывается своевременно. Поэтому мы говорим сейчас прежде всего о том, что Першотравенская больница, как госпитальная база, готова оказать помощь быстро. Мы убедились в том, что в больнице, которая сегодня, она уже вызначена как опорная, и она готова к приему пациентов. Больницы, медперсонал обеспечен сегодня, мы в том числе привезли часть этого, обеспечен защитными средствами, средствами индивидуальной защиты, полиция тоже. И мы совместно с службой МЧС и полиции обеспечили то, чтобы карантинные мероприятия проводились. Найтяжчими пацієнтами за необхідності будуть займатися в обласній лікарні імені Мечникова. Если будет такая необходимость, приказом руководителя здравоохранения области, они будут госпитализированы в больницу Мечникова. І ми окажемо допомогу кожному чоловіку, який сьогодні нуждається. В'їзд-виїзд з міста обмежили з 8 квітня, а працівники ДСНС почали обробляти вулиці міста та інші соціально важливі об'єкти. Ми здійснили санітарну обробку всіх вулиць міста Першотравенська, а також були оброблені під'їзди житлових будинків, дитячі майданчики, територія міського ринку, автовокзал та інші соціально важливі об'єкти. Загалом ми викрили близько 30 тонн рідини. Директор департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської облдержадміністрації нагадує про найкращий спосіб запобігти розповсюдженню коронавірусу. В общем-то, лучшим на сьогоднішній день средством избежать інфіцирування є самоізоляція.